Привіт, друзі! З вами Олег Михальчук. І ми сьогодні ведемо цю трансляцію з Австралії. Сьогодні в нас тема буде про те, як зняти хату, тому що тут багато хатів, які ви знімаєте. Щоб квартиру тут дуже рідко, це малий процент квартир в Австралії. Тут в основному всі живуть в домах. Тому сьогодні ми поговоримо про оренду, як це в нас проходило. Тому що дуже важко зняти квартиру, не квартиру, а оренду дому в Австралії. Як ця процедура проходить? Щоб цю процедуру зробити, це треба зареєструватися на сайті оренди недвіжимості. Потім вам потрібно буде подивитися дома, які здають, і заповнити там форму, щоб їх піти подивитися. Коли ви це робите, назначаєте зустріч з людиною, вона вам показує дім. В цей день може приходити багато людей, які дивляться цей дім. Потім ви їдете дивитися, ну хай буде 5-10, і пишете: так, я согласен, все, я готов цей дім. Думаєте, вони вам зразу скажуть: так, приїжджайте, живіть? Ні. Потім вам потрібно буде подати документи, щоб підтвердити вашу особу. Вас провірять ваш банківський рахунок, чи він дійсно у вас є, що ви можете платити, чи у вас є робота в Австралії. Чи у вас є робота, щоб вас хтось підтвердив з ваших друзів чи інших, що так, ці люди дійсно нормальні і хочуть зняти собі дім і жити там. Так як в Австралії багато приїжджають іммігрантів, тут проблеми трошечки з цим зняти жильо. Багато студентів приїжджають, і вони швидко орендують, любі гроші платять і поселяються в цих домах за любі гроші. Тому інколи в великих містах оренда росте дуже високо. Я на своєму опиті обходив, напевно, 10. І в одному мені тільки сказали: так. Я був такий щасливий, тому що по інших людях, які мені розповідали про оренду, як тут важко це зробити, то я дуже був щасливий, що ми зняли. Коли ми зняли, ми підписали договір на 1 рік. Ой, на 6 місяців. І кожного місяця ми продовжували цей договір. Також раз в 3 місяці до нас приходить інспектор, перевіряє наш дім, чи все в порядку. Це він приходить і перевіряє, в порядку дім чи не в порядку. По цінах від чого? В кожному регіоні по-іншому. Я розкажу одну історію, як мій знайомий жив багато років в Тасманії, потім переїхав в велике місто і хотів зняти там жильо. Він мав тут свій дім, працював на європейську країну, мав гроші, щоб зняти, але коли він потрапив в місто Мельбурн, він не міг цього зробити, тому що в нього не було австралійського роботи. Він не знімав 15 років. В нього історії ніякої не було. Він не зняв жильо, тому що йому ніхто не здав це жильо. Людина, яка має громадянство Австралії, не могла орендувати собі жильо в Мельбурні. Ви розумієте? І ціни в Мельбурні в одну неділю
були такі ціни, що $800 в неділю. Це дуже великі гроші. Тому, щоб ви, коли будете планувати чи знімати, майте це на увазі, що це дуже важкий процес. Подивіться відео, подивіться, прорахуйте ці всі нюанси, щоб тут зняти. Коли ви знімете, у вас вже буде своя історія, ви вже будете мати історію, з якої вже інший раз зняти, орендувати собі житло, без питань. Тому не маєте роботи, не маєте житла. Тому що все це підтверджується крок за кроком. Ми цю процедуру пройшли, ми щасливі, бо ми маємо вже історію проживання в Австралії. І ми можемо вже знімати, де ми захочемо, тому що в нас є вже досвід в цьому. Я рекомендую вам мати гроші на рахунку, мати знайомих, які підтвердять, що ви дійсно нормальна людина. Будуть питати двох друзів чи двох знайомих про вас. Орендодатель буде питати про вас. Но в основному тут здають не частні люди, а фірми з оренди. Тобто ви завжди будете мати стосунки з фірмами, які здають дома. Тому, друзі, я думаю, що у вас все вийде, коли ви захочете зняти в Австралії житло. Буде у вас ціль, і у вас все вийде. Житло в основному від $500 починається в Австралії. $500 в місяць. Нормальна хата буде у вас. Тому підписуйтесь на канал. В іншому відео ми проговоримо про Австралію, про автомобіль. Які процедури потрібно зробити, щоб користуватися автомобілем, що потрібно платити, чи це дорого, чи це недорого. І ми про це поговоримо, тому що автомобіль, він забирає багато грошей з вашого бюджету. І ми про це поговоримо, що я роблю і як ці процедури проходжу. Від здачі на права і до сьогоднішнього дня користуванням автомобілем. Все, друзі, бай. Це Олег Михальчук з Австралії. До зустрічі в слідуючому відео. Напишіть, що ви хочете, щоб я зняв про Австралію в слідуючому відео. І я вам це зніму.